дивіться, який у мене тут сьогодні малий. Дається навзнаки на різний ствол. Так, ну принаймні одного вбили. Ні, він не годиться для самооборони. Або так, він годиться для самооборони. Тут десь мають бути... Да, тут осколків дуже багато. Тобто уявіть, якщо це все полетить в око. Тю, не засіб для самооборони, наче ж він такий класний потрібен. Це було те, що треба. Такою купністю бою очікувати від револьвера під патрон Флобера можна не часто. Всім привіт. Дивіться, який у мене тут сьогодні малий. За долоню ховається. Це револьвер під патрон Флобера, зброя профі, з довжиною ствола 4,5 дюйми. Сьогодні ми з нього багато постріляємо, з'ясуємо, коли це можна, коли це доречно і для чого це корисно. І, звісно, познайомимося з його технічними характеристиками. Не дивлячись на компактний розмір, важить він чимало, насправді 890 грам. Всі його внутрішні зроблено зі сталі. З легкого металевого сплаву тут лише кожух ствола, корпус і отут руків'я. Тому важить він свій чесні 890 грам. Барабан сталевий, всі питають про спусковий гачок, він сталевий, курок сталевий. А от про ствол я б додала трохи більше деталей. Конструктивно цей ствол являє собою таку сталеву трубочку з проточкою. По-перше, ця проточка убезпечить вас від того, щоб можна було розточити цей ствол до більшого діаметра. По-друге, вона слугує для того, щоб коли встановлюється ствол в конструкцію револьвера, сюди забити цей штифт і зафіксувати ствол нерухомо, надійно в конструкції. Калібр цього ствола складає 4 мм по полям нарізів, а в глибину нарізи матимуть 4,3 мм. Ця глибина вичерпно достатня для того, щоб стріляти ліцензійованими боєприпасами з м'якенькими кулями. Якщо сюди спорядити сталеві кульки, вони дуже швидко зруйнують цей ствол. І чекати від револьвера якоїсь прицільності буде марно. Зусилля спускового механізму складає від 1 кг до 3. Не так вже й легко, але погодьтесь, якщо курок було попередньо зведено, то спусковий гачок спрацює дуже легко. Ну, коли вже заговорили про безпеку, навіть коли ви готуєтесь зробити постріл, зводите курок, але випадково зробили якийсь непевний рух, зіскочив у вас курок, постріл не відбудеться, тому що тут передбачено встановлення додаткового язичка, який перекриє хід від бойка до ударно-спускового механізму, і випадковий постріл в неконтрольованому напрямку не станеться. І виробник рекомендує для цих револьверів використовувати набої виробництва чеської компанії Killer Bullet. І саме тими набоями тестується продукція при розробці і при випуску з заводу. Що, давайте розпочнемо з найпростішого. Купність бою з дистанції 5 метрів. Мішень стоїть, стрілятиме зі стола і обов'язково з попереднім зводом, щоб не вносити своїми руками додаткових якихось відхилень. Я мала намір зараз постріляти на купність з більшої дистанції, але є інша ідея цікавіша. Дивіться, купність з цієї стабільної зготовки вийшла. Тут маю 3 сантиметри, тут маю трохи менше 3 сантиметрів, при тому, що в паспорті на цей револьвер написано, що купність має бути не більше 5 сантиметрів по 9 пострілах з дистанції 5 метрів. І зготовка така стабільна вийшла, що мені стало цікавіше спробувати постріляти по цих мухах. Подивимось, скільки мух вціліє. Мухи не дались. Але мішень така захоплива, там он знизу ще є терористи з заручниками. Зараз спробую по ним, але вони такі побільші. Тому дивимось. Чи туди полетить краще? Так, я почну з найбільшого і найскладніший. О, пробуємо того, що праворуч. Є! Як не дивно! Клас! Є! Що фантастично захопливе заняття. Є один серйозний момент, про який я вам сьогодні теж розповім. А спершу до мішені. Всі три терористи полягли від першого пострілу.
і це класно. Дається навзнаки на різний ствол. Дивіться, всі промахи, вони доволі близько і, що головне, повторювано від точки прицілювання. Такої купності бою очікувати від револьвера під патрон Флобера можна не часто, не від кожного револьвера, а от зброя профі з цим завданням справляється. Як на мій погляд, передбачувано та інколи відмінно. Я вже просто бачу ці руки, які знільнялись над клавіатурами, щоб написати, що ні, він не годиться для самооборони, або так, він годиться для самооборони. І ще це німе запитання в очах кожної людини, яка щойно вперше побачила револьвер під патрон Флобера. Чи можна його використовувати для самооборони? Ні, не використовуйте. Не базуйте свою стратегію самооборони на цих виробах. Чому? Все дуже просто. Ця маленька кулька діаметром 4 мм не зупинить нападника, навіть якщо вона спричинить проникне поранення. Це поранення може бути значно тяжчим, ніж необхідні міри для того, щоб вам захиститись від нападника, зупинити цей напад. А от до вас, як для особи, яка перевищила межі необхідної самооборони, буде застосовано статті Кримінального кодексу України 118 або 124, якщо вам пощастить. Обов'язково, якщо ви маєте такі думки, вивчіть зміст 36 статті Кримінального кодексу України, 37 статті Кримінального кодексу, 118, 124, а заодно з ними і 19 статтю Кодексу України про адміністративні порушення. І тоді вже зважено прийміть рішення, яку стратегію безпеки вам слід обрати. І не базуйте її на револьверах під патрон Флобера. Тю, не засіб для самооборони, нащо ж він такий класний потрібен? Це засіб для розважально-тренувальної стрільби. Не більше і не менше. Маю пару цікавих ідей, зараз ви їх побачите. Але коли ви придумайте собі якісь конкурси для цього револьвера. Обов'язково дотримуйтесь правил техніки безпеки, тому що він такий само небезпечний, якщо поводитись з ним недбало, як і вогнепальна зброя. А з цими револьверами ще обов'язково зважайте на рикошети, тому що ці легенькі кулі відскокують від усього підряд. Тому обов'язково окуляри і раджу не відставати. Кілхаусом натхненно, трошки про переноси, трошки про побігати. І швиденько постріляти. Бігали, подумали, щоб ще такого учудити. Спробуємо постріляти по капсулям шумових набоїв. З них нічого не полетить. Цікаво, чи вистачить енергії пострілів флаберок для того, щоб ініціювати цей капсюль. Зафіксую все це в пластиліні. Думаю, так буде краще. До того ж, буде видно промахи, якщо вони стануть. О, тут якийсь маленький втрапив мені в руки. Спробуємо. Ідеальна група. Зараз спробую. Ні, ну група ідеальна. Прикол в тому, що зараз за мушкою я не бачу таку дрібну ціль. Ну, зараз я спробую так от просто десь взяти. Оу! Оце було те, що треба. Так, я там маю ще чотири набої, так? Да? Раз, два, три. Ну так, да, ще чотири набої маю в барабані. Я хочу ще. О, єсть. Передостанній нестріляний набій. Так, останній. Нормально. Здається, ще й гільза сюди прилетіла. Ну дивіться, фан-фаном, але зараз все одно для того, щоб не створити такого враження, наче це іграшка, покажу вам ще пару цікавих і важливих мішеней.
обіцяні мішені. Якщо така неіграшка трапить в руки дітям, і одна дитина раптово зробить постріл іншій дитині, а потім ще один постріл, може ще один і ще один, а потім ще хтось буде в окулярах бавитись, то знайте, що окуляри навряд чи вас врятують. Так, найцікавіше, окуляри. Одне скло з них вилетіло. Тут десь мають бути... Да, тут осколків дуже багато. Тобто уявіть, якщо це все полетить в око. Ну, така, не найтонша лінза. Звісно, що удар такої кульки воно не може витримати. Тепер про взуття. Цікаво, чи пробило наскрізь. Наскрізь не пробило. А отут у нас є пластилін. Отут було два влучання. Бачите, одне пройшло сюди в бік, а інше пролетіло наскрізь, всю цю товщу пластиліну. Тобто травма може бути дуже складна і неприємна. Оце, ну, типу дитячі, але шкіряні чоботи. Знаєте, спало на думку, що спробувати купність цього револьвера з відстані трохи більшої, ніж умовно прицільна. І зараз мішень стоїть на дистанції 7 метрів. Я цілитимусь в зелений кружечок. Так, ну дивіться, з відривом, з одним єдиним відривом, група 10,5 см. Без відрива маю трохи менше 5,5. Да, отака вона у нас витягнута вийшла. Тепер дивіться, яка була картина на з відстані 5 метрів, тут у нас було 3 см. 3. Навіть трохи менше 3, а тут трохи менше 6. Ну, звісно, що група стала більшою, ми збільшили дистанцію, але при тому револьвер все одно б'є купно. Цілилась я сюди, в центр зеленого кружечка. Сюди. Ну, ви помітили, що стріляла я здебільшого з максимально стабільних виготовок, да? Там з рук не стріляла і так далі. А все чому? Тому що револьвер виготовлено настільки якісно і обережно, що він має високий потенціал для влучної стрільби, не типової, як для звичайних револьверів під патрон Флобера. Тому, якщо не знаєте, чим зайнятися на карантині, або сумуєте за стрілецьким спортом, не маєте поблизу полігона, це може бути класним виходом з такої ситуації. Берете револьверчик, берете пачку набоїв, їдете кудись самотнє, бажано віддалене від людей місце, тому що ви бачили, що револьвер – це зовсім не іграшка. І тренуєтесь своє задоволення, цікаво проводите час, дихаєте свіжим повітрям, дбаєте про своє здоров'я і дбаєте про свої стрілецькі навички. Я пішла готувати наступне відео, а вам всім пока!